Я давал вам прав. Костян, иди пум. Розпочинається чергова гра між Старсом та Катраном. Перший матч подарував нам достатньо забитих м'ячів. Матч між Штемпом та Дарницею справді видався веселим на забиті м'ячі. Подивимось, чи Старс і Катран нас також здивують чимось позитивним. Ну і Старс вже на старті поєдинку забиває. Так що, в принципі, початок покладено вже з перших секунд поєдинку. Щодо протоколів. Давайте із Старса розпочнемо, який в жовто-чорних кольорах виступає. Олексій Гвай, 9-й номер, Тарас Гнатюк, 2-й. Олександр Дживага, також заявці, Станіслав Лучанінов, 23-й. Прикащиков Олександр, 15-й. Ростислав Рубан, 96-й, у воротах. Олег Скрима, 18-й. Костянтин Узун, номер 9-й. Олександр Щуріков, 25-й, Куліш Владислав, 77-й, 29-й, Семеділко Дмитро. Щодо опонентів, заявка Катрана на цей поєдинок значно розширеніша, але давайте про неї якраз і поговоримо. Олексій Атлашов, 8-й, Микола Бобренко, 99-й, Олександр Брижеватий, 1-й, Олександр Бублик, 74-й, Сергій Волошин, 5-й, Роман Горенко, 77-й, Іван Заболотний, 7-й, Денис Корчака, 19-й, Віталій Пятаєв, 20-й, Олексій Римбо, 24-й, Володимир Русін, 14-й, Ігор Самченко, 4-й, Євген Слюсар, 91-й, Артур Лигвиненко, 28-й, Артем Мовчан, номер 34-й, Стасько Іван, 23-й, Богаченко Олексій, 70-й і Олег Ланченко, 1-й номер, резервний голкіпер. Ну що ж, Старс активно розпочали. Дуже швидко відкрито рахунок в матчі. І Катрану потрібно вже відповідати. Катрану потрібно думку гадати, як діставатись до воріт Ростислава Рубана і зрівнювати рахунок у матчі. Чергова спроба.
вдається Старсу до м'яча дістатись, але до небезпечного моменту довести не вдалося. Удар від воріт. Виконуватиме Брижуватий. Помилка призводить до втрати м'яча. Гвай. М'яч перехопив, але кидання за боковою для Катрана. Довга передача вперед. Ну, вчасно виходить із воріт голкіпер Катрана і забирає м'яч до рук. Поки що не вдається повноцінно і якісно Катрану відповісти на пропущений м'яч. Ще одна атака господарів. Дживага. Дживага залишається. Ну, двох, якщо пройти ще хитнути зумів, то на третьому спіткнувся. Олександр. Відповідь Катрана. Передача по центру. Дуже вчасно виходить із воріт Ростислав Рубан. І м'яч вибиває. А от момент у Катрана, удар, і від стійки м'яч іде за межі футбольного поля. Небезпечна атака гостей, яка мала усі шанси повінчатися рахунком 1-1. Але від стійки м'яч покидає межі футбольного поля, удар від воріт виконуватиме Рубан. Кидання за боковою для Старса. М'яч у штрафному. Пробити по воротах можливості не дають. Надійно закривають суперників гравці Катрана у власному штрафному майданчику. Ну, тепер розпочинають свою атаку через лівий фланг. Бублик встигає віддати передачу. Вдається м'яч втримати в межах поля. Знову із м'ячем Олександр. Бублик грає в центр. Бобренко через центр на Пятаєва. Пятаєв розлучається з м'ячем, віддає праворуч від себе. Передача далі по правому флангу від Сергія Волошина. І м'яч покидає меж футбольного поля від воріт. Невдале переведення по флангу, покидає м'яч межі поля, аут для команди гостей.
Є перехоплення, є атака. Поки що змістовності в завершальній фазі не вистачає ні Катрану, ні Старсу. Активно розпочали господарі з забитим м'ячем. Триває атака господарів поля, переведення далі по флангу, скидка в центр, ударна позиція, але не вдалося зручніше прийняти і обробити цей м'яч. Владу Колішу, ну і відповідно удару по воротах не сталося. Прекрасна передача праворуч. Випускає м'яч Гвай, але заробляє кидання за бокової. Продовжується гра, Дживага. Втратив м'яч Дживага. Кидання за бокової для Катрану. Скидка в центр. Якщо не рахувати пропущений м'яч, то на теперішніх реаліях, гра виглядає відносно рівно. Бобренко. Бобренко пробиває, але для голкіпера це дуже легка здобич. Ростислав Рубан спокійно забирає м'яч. Станіслав Лучанінов далі по флангу йде передачу, закидання вперед дуже сильно і прямо в руки Брижуватому м'яч прилетів. Чергова непогана спроба від Катрану. Але найголовніше створити не вдалося, зрівняти рахунок. А от момент для удару є, ну але що ж це за удар? Це більше схоже, звичайно, на передачу, на яку Олексій Рибу намагався відгукнутися, але не встиг випередити опонента, не встиг випередити голкіпера. Тут офсайд. Положення поза грою Римбо опиняється. Повертається м'яч у гру, знову передача вперед в напрямку Куліша. Але тільки в напрямку Брижуватий. Вчасно виходить з лінії воріт, вчасно виходить на перехоплення і вже не вперше випереджає суперника.
відповідь Катрана. М'яч на правому фланзі. Закидання у штрафний. Римбу приймає, проходить, пробиває Римбу вище воріт. Все чудово було зроблено Олексієм, але з ударом перестарався. Сили доклав чимало до удару, але точності удару забракло. Довга передача вперед. Ну і так от з певною пожежею, але нейтралізували загрозу біля власних воріт. Тут представники Катрано. Тепер спроба організувати і змістовну атаку. Пітаєв назад віддає пас на капітана. Брижуватий. Грає на ближнього. Знову на Пятаєва пішла передача, Віталій. Поки що без продовження. Вперед вибиває Волошин. І м'яч покидає майже футбольного поля, аут. Володимир Русін повертатиме м'яч у гру. Не вдалося вибити м'яч назад в поле Олександру Щурікову. Покидає м'яч між футбольного поля. Навіть не реагував особливо Ростислав Рубан на цю атаку. Довга передача вперед. Ну і тут настала черга Брижуватого рятувати ситуацію, підстраховувати партнерів, захисників в тому числі, і вибивати м'яч в аут. Хорош, хорош. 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 Хорош, х
Повертається м'яч в центр, але передача не точна. Денис Корчака, повертаючи м'яч назад, зберігає цим самим його для своєї команди. Пятаєв. Назад. Непогане переведення на правий фланг. Тут явно вільного простору побільше, але тут одразу ж пришвидшуються гравці Stars. М'яч відбирають. Не точна передача на напрямку Владислава Куліша. Переведення в центр. Випускає м'яч Олексій Гвай. Кидання за бокової. Швидко повертає м'яч у гру Микола Бобренко. М'яч у штрафному майданчику Старса. Ударна позиція, але встигають накрити цей удар. Хоча в підсумку вдалося завдати удару по воротах. Але удар не точний. М'яч за межами поля від воріт. Зупиняє гру арбітер в положенні поза грою. Опинився нападник. Ну що, буде жовта за удар по воротах після свистка, судячи з усього. Атака Катрана. Переведення на фланг. Є підключення, але все самотужки. Ні, не самотужки. Переведення на правий фланг. Віддає Римбо. Закидання. Ну так і до удару по воротах не довели справу гравці Катрана. Хоча миттєво м'яч повертають собі. Атака продовжується. Простріл низом. Удар! Ну як так? Просто незрозуміло, як Катран не реалізовує свої супернагоди для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. Вже моментів було створено сила Селена, але де цей забитий м'яч? Так і тримається у нас рахунок 0-1 на 24-ту хвилину, при тому, що гості створили моментів, як мінімум, на два забиті м'ячі. Але реалізація накульгує поки що на обидві ноги. Прекрасна нагода була щойно, в порожні вже ворота переправляти м'яч, але примудрились пробити повз ворота. Рубан. Через ближнього.
Довга передача вперед. У напрямку Куліша. До того пас не проходить. То всі передачі, ось ці лонгболи в більшості свої йдуть на Владислава. Його поки що надійно перекривають захисники. Скидка в центр, нікого немає. Пятаєв м'яч перехоплює, віддає назад на капітана. Далеко вперед вбиває Волошин. Але не точно, м'яч за межами поля, а от для Старс. Боротьба на другому поверсі, на половині поля Старс. Ви відібрали м'яч футболісти Катрана, але тут же, взявши ініціативу на себе, намагання пройти один в один, прийшла втрата. Проходить пас і можна Кулішу вирішувати момент. Все-таки віддає пас. Не дають Владиславу пробити по воротах. Ну і вже момент втрачено. Неправильне вкидання за боковою призводить до втрати м'яча командою господарів, а от вкидатимуть футболісти Катрану. Назад пас, Брижеватий, одразу в дотик вперед, Волошин нав'язує боротьбу, Волошин встигає дати передачу вперед, ворота порожні, м'яч у Катрана залишається, скидка, удар, стійка, ну фарт десь точно сьогодні загубили футболісти Катрану. Ще одна шикарна просто нагода зрівнювати рахунок і знову змарновано. Цього разу вже каркас воріт у вигляді стійки виручає команду господарів від пропущеного м'яча. Занадто сильна передача вперед. Тут же все спокійно для Ростислава Рубана без надзусиль. Удар? Ні, удару немає. На прикрості, на жаль. Не зумів Роман Гуренко в дотик пробити. Гуренко!
Кидання за боковою для Катрана. Кидання за боковою виконуватиме Володимир Русін. Ну і черговий момент, черговий шанс, і знову Катран його не використовує. Якщо в першому таймі не зрівняє рахунок Катран, то в принципі повинні лише на себе грішити в підсумку. Час ще є, 33 хвилина матчу, тобто часу ще достатньо насправді до перерви. Враховуючи ту кількість моментів, які вже створив Катран, але не реалізував. Ну, чекаємо, що ж... З яким рахунком команди підуть на перерву? Катран точно заслужив на забитий м'яч. Ще одна нагода, але цього разу вже вчасно виходить і з воріт Ростислав Рубан, і м'яч забирає. Старс в атаці. Не дають пробити, відтісняють від м'яча Гвая. Переведення в центр, але не вдале переведення. Ніхто із партнерів за м'яч зачепитись так і не зумів. Старс в атаці. Узун назад пас. Назад повертає м'яч Дмитро Семеділко. М'яч в центрі. З Крима. Повертає на центральних захисників. Передача у вільну зону. Куліш. Закриває м'яч корпусом, але в нього на спині одразу Сергій Волошин. Змушує таки нападника Старс віддати пас назад.
Рубан. Ліворуч на фланг пас. Доволі спокійно з-під цього пресингу виходять господарі поля. Положення поза грою все-таки в офсайді перебував гравець Старс, атака зупиняється. Тарас Гнатюк виходить на футбольне поле. Зупиняє гру лайнсмен, положені поза грою в цій атаці. У Катрана і Ківіча йдушно шукає шляхи. І варіанти, врешті-таки, забити гол у відповідь, які вони пропустили на перших секундах поєдинку. Бережуватий забирає спокійно м'яч до рук. Пас назад плечем від Олексія Римбу, але це не зберегло м'яч для Катрана. Щуріков назад, втрата для Старс, передача вперед, Римбу. Ворота порожні, ну зараз вже потрібно забивати. Знову ні, знову не взяття воріт, Олексій Римбу. Ворота були порожніми, лише один захисник залишався, Римбу пробиває і в того ж таки захисника влучає. Не знаю, що ще має статись і як має статись, щоб Катран врешті таки забив цей м'яч. Не тому, що вболіваю, а тому, що моментів вже силу вселенну Катран зробив, але реалізація неймовірна. Знаєте, як в професійних клубів там XG набивається, то... Катрана, це як жив вже на три м'ячі ж залізобетонних назбиралося. Вот защита. Валерий, если бежит, вот. Иди, конечно, покажи. Да,
Пас назад. Ну, в першому таймі вже не так і багато часу. В Катрана, врешті, там, піти на перерву за нічийного результату. Близько 5 хвилин залишається, щоб зрівняти рахунок. І знову прекрасна нагода, і знову ніяк не вдається довести справу до забитого м'яча. Ростислав Рубан випереджає суперника. Помітно, що Старс робить вже зараз ставку більше контратакувати, віддавши ініціативу супернику. Катран цією ініціативою непогано користується, але з завершальною фазою потрібно суттєво попрацювати, додати, що в першому таймі є час, ну, а в другому весь тайм, звичайно, попереду перерва. Подивимось, наскільки вдало повпливає на перебіг подій. Прохід правим флангом, передача далі не проходить, перехоплення. Залишається м'яч в межах поля, знову не вдається продертись правим флангом і аут, аут для Катрана. Покидає м'яч в межі поля. Цього разу вже аут на користь господарів. Переведення на правий фланг. Є забігання. Можна було б її підключати, а можна і було б з таким чином зміститись в центр. І не призначає арбітр пенальті. На газоні залишається Влад Куліш. Але без 11-метрового все завершується, удар від воріт виконуватиме Брижеватий. З ближнім розіграв з капітаном голкіпер, а Сергія Волошина передач, то й далі. Підключення партнерів по правому флангу, забігання є, є можливість цей м'яч дістати, є подача в штрафний майданчик, на місці Ростислав Рубан читає даний пас, виходить на перехоплення і забирає м'яч до рук. Залишається м'яч в полі, після рикошету непогана скидка, якби трішки б м'якше, цілком ймовірно б діставав би цей м'яч Логвиненко. Ну, Старс важливо, звичайно, втримати цей переможний результат до перерви, а там вже відштовхуватися від результату, танцювати від результату після 15-хвилинної паузи. Що вигадає Катран задля того, щоб рятувати цей матч. Подивимось, тому що в першому таймі справді було створено моментів безліч. Якщо подібним чином команда гратиме і в таймі другому, свої шанси будуть. Питання, чи реалізує. Назад на фланг Олег Скрива м'яч повернув. Переведення на правий фланг від Дмитра Самоділка. Навіс у штрафний майданчик, Брижеватий м'яч забирає. Не вдалося зупинити, обробити цей м'яч як слід. Втратили нагоду продовжити цю атаку гравці Катрана. Ну і фактично вже заключні секунди в першому таймі спливають. Далеко вибуває Волошин. Рембо. Рембо не разу боротьбу, але закриває корпусом від суперника м'яч. Гравець Старса і, в принципі, виходить переможцем. Це чітко і без порушення правил було в даному епізоді.
Старс в атаці, чи не остання взагалі атака. Ну, якщо буде перехоплення зараз від Катрана, можливо, ще встигнуть провести одну змістовну атаку. Подивимось. Поки що саме господарі поля тримають м'яч на половині поля суперника. Ну і на атаку більше часу немає. Завершується вона. Розпочався другий тайм між Старсом та Катраном. Рахунок 1-0 на користь господарів. Відкрили вони його вже фактично на першій секунді. На перших секундах поєдинку Катран мав безліч моментів для того, щоб зрівнювати, але нуль. Поки що забитих у Катрана, хоча передумов і моментів мали в достатку. Забивати і не один, і не два, і можливо навіть і не три забиті могли б вже мати у своєму активі. Але реалізація підводила суттєво, тому всі надії, сподівання вже після перерви на другий тайм покладаються командою гостей. Подивимось. Головне, якщо команда Катран гратиме в той же футбол, що і в таймі першому, моменти будуть, питання в реалізації. Поки що вкидання за боковою заробляє команда господарів. Ще один аут. Ну так, ти я віде. Старс в атаці. Вдається продертися до штрафного майданчику. Гострий кут не дає можливості пробити поворота. Хаскітка назад вже успіху не приносить на Олександр Дживаго. Найшла передача до Дживаги. М'яч не пройшов. Відповідь Катрана. Поки що сумбурно, але залишається з м'ячем гості. Назад скидка. Довга передача від Волошина. Проходить на лівий фланг. Залишається з м'ячем. Хоча тут і важко вже дістатись до воріт. Втрата на лівому фланзі. І відповідь Старса не увінчалась нічим. Передача на Влада Куліша не проходить. Гнатюк. Довга передача вперед. Знову в напрямку Куліша, але зовсім в іншому квадраті знаходився. Ближче до центрального кола перебував нападник Старс. Ну і відповідно втрачають м'яч господарі. Катран поки що без моментів після перерви.
Чергова спроба старс. Джебага. Пішов в центр із м'ячем. Втратив його в підсумку. Тепер вже відпрацьовує у відборі. Положення поза грою в цьому епізоді. Олексій Рим був в офсайді, опинився. Проходить передача низом. Ну, поки що у Старса в атаці мало що клеїться. Чергове вкидання за боковою для команди Stars. Поки що все грамотно роблять господарі поля, збивають темп, особливо не дають розгорнутися супернику, створити небезпечні моменти біля власних воріт. Ну і ще питання, в кого побільше сил залишиться на фініш матчу. Якщо дивитись на заявку, то в Катрана вона більш розширена, тобто більш свіжими футболісти Катрана можуть бути наприкінці матчу. Але питання, чи надійно в захисті і далі відіграють гості і зможуть врешті-решт створити щось поблизу воріт Ростислава Рубана. Точна передача в центр на Миколу Бобренка. Відповідь Старс. Переведення на правий фланг від Семеділка. Довгий пас перед. Проходить передача на Влада Куліша, але з прийомом не склалось. Далеко м'яч відпустив від себе, нападник Старс втратив його, але і Катран не скористався цією помилкою. Знову потрібно відпрацьовувати у відборі. Пришвидшується, але наздоганяє м'яч центральний захисник Станіслав Лучанінов. Довга передача вперед. Не проходить, але Катран помиляється. Футболісти Катрана помиляються на власній половині поля, відпасовуючи назад на голкіпера. Карують Старсу кутовий. До речі, Олег Панченко вже у воротах Катрана виходить на другий тайм. Подача. Вибити з першої спроби не вдалося, але з другої спроби вдається вибити м'яч за межі власного штрафного Катрану. І, можливо, навіть про контратаку можна буде задуматись. Передача на фланг. Ну і удар з гострого кута. Ну, на удар це не схоже, більше переведення на правий фланг, але там ніхто із партнерів не підключився. Фланг абсолютно вільний був. І непогана контратака, насправді, яка мала всі шанси на
певний навіть успіх, так і не завершилось ударом по воротах. Непогана атака насправді, але останній пас занадто сильний і неточний на Дмитра Самеділка. Тут перемудрили, перестарались гравці Stars. Мали непогану нагоду, подвоїли перевагу у рахунку. Дальній удар, голкіпер на місці. Олег Панченко спокійно забрав м'яч до рук. Далеко вперед м'яч вибито. Удару не виходить. Ставить надійно корпус центральний захисник Станіслав Лучанінов. І все це в рамках правил. До повноцінної небезпеки поблизу воріт Ростислава Рубана справа так і не дійшла. Є вкидання за боковою, боротьба на другому поверсі. Залишається м'яч у футболістів Старса. 13-та хвилина зустрічі, поки що без моментів. Якщо порівнювати з першим таймом, то справді не густо. Вирішив не ризикувати Рубан зайвий раз, вибиває м'яч в аут. За Старсом підбір. Точна передача Стаса Лучанінова на фланг. Переведення в центр, нікого немає. Джувага намагається нав'язати боротьбу. Але в боротьбі сімок переможцем вийшов представник Катрана Іван Заболотний. Хоча в подальшому саме Заболотний правила і порушив. В другому таймі значно рівніше виглядає гра, якщо говорити про перші 45 хвилин. Порушення правил.
з боку господарів. Штрафний удар призначає арбітр. Сергій Волошин повертає м'яч у гру. Живага повертає назад на Лучанінова. Цей через центр знаходить вільного партнера. Переведення на ближнього. Ну і так тишком-нишком потрохи починають підтягуватись гравці Старс до штрафного майданчику суперника. Принаймні унеможливлюють перехоплення і продовження атаки вже на власні ворота. Кидання за бокової для господарів. Точна передача. А от вже продовження атаки, пас віддати не вдається. Довга передача вперед. На місці Волошин. З певними труднощами, але вдалося Катрану в центрі поля зачепитись за м'яч. Через правий фланг намагання таки дістатись до воріт. Переведення на фланг протилежний. Залишається м'яч в межах поля. Назад скидка. А от передача під партнера, який відкривався Віталій Пятаєв, пас не проходить. Відбивають атаку гравці Старс.
Ну і вкотре знову. Вкотре і знову. Повторення того, що ми бачили в першому таймі. Моментів. Вагон і возик цілий, хоча не в другому таймі, а саме в першому в Катрана було їх стільки. А за реалізацію все насправді кепсько. Виходить м'яч за межі футбольного поля. Кутовий. Подача від кутового прапорця. Удар по воротах з дуже непростої ситуації. І ще один кутовий. Ух, який удар непоганий, але віддаємо належне Олегу Панченку. Надійно зіграв в цьому епізоді голкіпер, який на перегляді що у Катрані. Основним залишається Олександр Брижеватий, але до Панченка поки що проблем і претензій ніяких немає. Все, що в принципі летіло в його бік, все забирав. 24-та хвилина вже зустрічі, рахунок у нас не змінюється фактично з початку матчу. Старси надалі контролюють м'яч, довга передача по флангу, занадто довга, занадто сильна, кидання за бокової для Катрана. Заміна в гості, Денис Корчака виходить на футбольне поле. Чего? Это
Триває наступ Старс через правий фланг, м'яч в штрафному майданчику. Пробити не дають, закривають, наскільки це все було можливо. І тут відбір від Катрана, встигають м'яч далі поштовхнути, порушення правил. Закидання в штрафний майданчик. І що, не було гри рукою, так? Взяття воріт фіксує арбітер. Ні, не було взяття воріт. Гра рукою таки зафіксована. І гол Старса не зарахований. Ну, другий гол, без сумніву, в рази би погіршив шанс Катрана на здобуття плюс-мінус якогось, бодай, прийнятного результату. Вихід, твіч на м'яч, удар є, але на місці Рубан. Пас назад, Рубан, в дотик. Одразу вибиває м'яч, якомога далі. Кутовий удар на користь господарів поля. Подача. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля, ковзнувши по сітці зовнішнього боку від воріт. В другому таймі значно важче Катрану діставатись до воріт суперника, хоча відзначаємо, що в другому таймі момент був зрівнювати рахунок зустрічі, але знову ж таки реалізація накульгує на обидві ноги. Але час ще є. 29 хвилин другого тайму позаду. Хвилин 16 є в розпорядженні Катрана не програти. Ну, в розпорядженні Старса або ж дотримати цей рахунок. А можливо, якщо їй вдасться другий забити, то, в принципі, за рахунку 2-0 це вже буде заявка на перемогу при такій грі в другому таймі. І при тому, що часу не так і багато, удар по воротах рятує голкіпер на місці Олег Панченко. Можна сказати, зберігає Панченко максимальну інтригу. Майже пройшла передача на Заболотного. Але майже не рахується, і тепер вже атака від Старс через правий фланг. Виходить м'яч за межі футбольного поля, кутовий.
подача. Знову низом. Знову без чогось надзвичайного в плані небезпеки. Боротьба в центрі поля. Катран залишається з м'ячем. Ну, от одразу так відпускаєш м'яч від себе далеко і втрачаєш його. Але, на щастя, самі ж суперники переводять точно на Івана Заболотного. Той вже накидає штрафний. Там партнери за м'яч зачепитись не змогли. Атака в протилежному напрямку тепер. Переведення на правий фланг. Заболотний. Парашутком кидав напрямку нападника. Не пройшла передача. Встигли повернутися назад захисники старці. Вибили м'яч. На місці Волошин, грає через ближню лан. Не вдалося зберегти м'яч гостям. І практично вже на половині поля суперника Старс перехоплює. Удар по воротах. Ні, не буде поки що удару. З більш дальньої дистанції удар є, але не точний. Від воріт. У порівнянні з попереднім матчем між Темпом та Дарницею, звичайно, не бачимо ми гольової феєрії. А от зараз, можливо, і буде другий. Так, і є! Старс забиває другий гол у цьому поєдинку. Катран моментів розтринькав направо і наліво сьогодні безліч. Забити так і не вдалося. І Старс подвоює перевагу у рахунку. Стається це за 11 хвилин до завершення матчу на 79-й хвилині. Рахунок стає 2-0. Ну і в таких реаліях можна говорити, що справу зроблено. По такій грі за ці, ну вже майже 10 хвилин, які залишаються у Катрана, врятувати поєдинок навряд чи вдасться. Хоча, якщо найближчі хвилин 5 вдасться скоротити відставання у рахунку, цілком можливо, що і вдасться поєдинок врятувати. Подивимось. Ну що ж, кутовий заробили гості, поки надають допомогу за межами футбольного поля гравцю Катрана. Подача пішла. Вибиває м'яч.
Ростислав Рубан. Атака Катрана продовжиться. Кидання за боковою на їх користь. Закидання прямісінько до штрафного майданчику. Захисники на місці. Олег з Крима вибиває подалі. Далі порушення правил. І ще один стандарт. Ну, вже все різноманіття, яке було поблизу штрафного Старса. Використовують гості, кутовий. Кидання за боковою. Зараз ще й штрафний удар. Знає свисток, Волошин пробиває по воротах, але вище боріт. Завершується затяжна атака Катрана. Але дуже швидко футболісти Старс м'яч втрачають, хоча і Волошин, в принципі, дарує м'яч супернику в центрі поля. Не вдалося зачепитись за м'яч в центрі поля гостям. Ну, але вдалося відібрати вже ближче до власного штрафного майданчику. Передача вперед не проходить. Олександр Джувага стає на заваді цієї передачі. Пас назад, але це пас, який обрізає команду. Удар з дальньої дистанції не точний. Відворіт. Сім хвилин до завершення поєдинку. Не полишає надій команда гостей забити у відповідь. Скоротити до мінімуму відставання у рахунку. Ну от перша передача, якби пройшла, було б небезпечніше. Зараз вже повертаються захисники і двічі проштовхуючи м'яч в штрафний майданчик, не вдається цього зробити. Кидання за боковою. Мяч за межами поля. Ще один аут. Джувага залишається з м'ячем, помічає забігання партнера по правому флангу, саме туди віддає передачу, удар з гострого кута, забирає м'яч. Олег Панченко. Далеко вперед м'яч вибито. Ну тут гра рукою. Є удар по воротах, але рукою собі підіграв нападник Катрана, і атака завершується. Давай.
надходить передача. Волошин також забігає, отримує передачу у відповідь капітан. Проходить Сергій Волошин, віддає низом. Дуже просто. Дуже і дуже просто. Відпасував низом Сергій Волошин, прочитав це все діло Ростислав Робан, м'яч відібрав. Ще одна із спроб Катрана. Переведення ліворуч. Закидання в центр штрафного, в центр по лінії штрафного майданчику не проходить. Буде третій чи ні? Удар в ближній кут рятує Панченко. Не буде третього. Принаймні зараз. До завершення добігає вже наш поєдинок. Прохід в штрафний майданчик. З гострого кута пробити не дають. Прострільна передача. Ворота фактично були не прикритими. Удар є, але вище воріт летить м'яч. Непогано комбінують гравці Катрана. Чудове підключення по правому флангу за Болотного. Встигає до м'яча Іван. Пас знову низом, знову все читається голкіпером. І знову небезпека нейтралізована. Заболотний назад відкидає. Тут положення поза грою, зупиняє гру арбітр. Основний час вичерпано, до речі. І в Катрана просто вже немає банально часу на те, щоб відігратись. Хоча передумов було забивати в першому таймі більше, ніж достатньо. Але
якби забивали те, що створювали, то навіть сьогодні би мали би вигравати. Але сталося як сталося. Перемагає Старс, Катран поступається.